Акція «Смерть маршруткам» у Дніпрі триває з 14 серпня. Фактично, вода добігає кінця. Станом на 4 вересня залишилося перевірити 17 маршрутів. У середу інспектори працюють на проспекті Мазепи, на кінцевій зупинці маршруту 157А. Вивчають санітарний і технічний стан транспорту. Першочергово здійснюється перевірка на зручність для пасажирів, тобто стан салонів, стан сидінь, стан поручнів, можливість безперешкодного відкриття люків та вікон, якщо вони передбачені конструкцією транспортних засобів, та й загалом зовнішній вигляд, тобто відсутність ржі, стан колес на транспортному засобі, відсутність якихось подряпин або сколів на лобовому склі, стан дзеркал водійських і таке інше. Іван Васючков починає перевірку з документації, наявності вогнегасника та аптечки. Далі оглядаємо салон. Тут, бачите, намагалися зашивати, але вже нітки порозходилися. Дірки. Тобто тут стан сидінь незадовільнений. Ми відмічаємо, що сидіння знаходиться незадовільнене. Щоб далі працювати на маршруті, машина має набрати не менше 2 балів. Нижча оцінка не дає права ставати до роботи. За незадовільні результати відсторонили вже близько 80 автобусів міста. Із 16 машин маршруту 157А зняли 2. Для того, щоб повернутися, вони вже мають набрати 3 бали. Тобто, зараз, сьогодні таких машин не було знайдено на маршруті 157А, але ми будемо інспектувати ще 3 маршрути сьогодні, подивимося, що буде там. Але є і добрі новини, позитивна динаміка. Перевізники прислуховуються до критики та потроху виправляють недоліки. От і зараз директор підприємства «Автотранссервіс» обіцяє усунути дефекти впродовж 3 наступних тижнів. Підприємство, кожне, я можу сказати за свою, дивиться на той перечень недостатків, який був виявлений, і його устраняє. Якщо це кузовні роботи, значить машина відправляється в малярний цех на покраску. Якщо це робота зв'язана з салоном, значить відправляється в цех для перетяжки салона, заміни напольного покриття, потолка, в залежності від того, що виявлено контролюючими органами. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.